помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владыко, прости беззаконие наше. Святый, пости, исцели немощи наши, и Твоей ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Прости, Высокопреосвященнейший Владыко, прости нас, грешных. Помилуй нас и благослови нас. Силою честного и животворящего Христа, святого великомученика и целителя Пантелеимона, святителя Луки и исповедника Кримского, святых врачей и целителей наших, Агапита Дамьяна и Ипатия Печерских, и всех святых земли нашия, и прекрати болезненное поветрие, и очини от нас всякую болезнь и немощь. Иерейство, иерейство, архидиаконство, иродиаконство, священдиаконство и предиаконство нашего. И всех вас, православных христиан, да помянет Господь Бог о Царстве Своем, всегда ныне и присно, и во веки веков. Честное тело Христа Твоего. Аминь. Благослови Высокопреосвященнейший Владыко Святой Христа, аминь. Благослови Высокопреосвященнейший Владыко Боя. Божием Духом Твоим Святым. Аминь. Поклоняемся. Аминь. Аминь. Будем вдячні Богу, що ми є членами канонічної Української Православної Церкви. У нас є такі предстоятелі, як блаженнейший митрополит Онуфрій, який вже є тепер таким зірцем канонічності і істинної віри не тільки для України, для нашої церкви, а майже для усіх помісних православних церков, всієї Вселенської церкви. І головне, що в нас є от такий храм, де ми можемо прийти, помолитися, щось зробити, розуміючи, що цей храм послужить і нам, якщо Господь дозволить нашій іншій історії, і дітям вашим, і внукам вашим. І це таке буде об'єднуючим пространством для того, щоб зустрічалися душі віруючих людей, різних поколінь. І вони з'єднуються во Христі Ісусі, нашому Господі, якому ми віримо, довіряємо і надіємося, що саме Його жертвою, яку Він приніс заради нашого спасіння на Христі, ми обов'язково отримаємо Царство Христове, Царство Вічне. Храни всіх Господь, зі святом всіх. Я щиро дякую вам, Владико, за... Чесно, не віриться і до сьогодні, що ви якось знайшли час приїхати до нас при такому графіку важкому. Я буває так кажу, ну все, руки опустив, потім гляну, думаю, дивлюсь і там, Владика, і там. Ні, знову руки піднімаєш і знову починаєш усе робити.
Щиро дякуємо вам, владико. Дуже дякую вам і вам низький уклін від кожного нашого яотинця. Хай Бог береже. Це, звичайно, для нас дуже велике свято, що ви знайшли і сили, і можливості до нас приїхати, і за нас помолитися. То вас, хай ваша молитва буде почута Богом.